Як вас звати? Макс. Ілля. І взагалі, будь ласка, поміните свою гру та своєї команди проти Житомирського Полісся. Як вважаєте, за рахунок чого ви перемогли? За рахунок командної роботи та збереження м'яча. За те, що ми вміємо грати в футбол і ми хорошо забігали. Ну, взагалі, як ви готувалися до турніру? Чи у вас були якісь особливі тренування? Чи все було в звичному режимі? Були кожен день пищі. І взагалі, які цілі ставить перед вами ваш тренер на турнір? Грати в футбол. Виграти перше місце. І взагалі, які у вас є улюблені футболісти та команди? Мій улюблений футболіст Тарас Степаненко, який грає в Шахтарі. Мій улюблений футболіст Кріштіану Роналду. А команда яка? Ювентус.